Добрий вечір. 19 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. Зараз ми говоритимемо про таке. Ворог на Донбасі знов роздмухує війну. У столиці зафіксували нові факти захворювання на гепатит. Поліцейські Києва отримали право навчати тактичної підготовки. Ситуація в районі проведення АТО загострюється. Про це сьогодні повідомило Головне управління розвідки. Напередодні путінські посіпаки 25 разів обстріляли українські позиції з 82-мм мінометів, стрілецької зброї та гранатометів. Управління розвідки надало представникам місії ОБСЄ інформацію про наявність у районі населених пунктів Петрівський і Красний Луч артилерійських систем російських терористів калібром понад 100 мм та 122-мм установок «Град», що свідчить про порушення терористами мінських домовленостей. За минулу ніч бойовики 13 разів обстріляли позиції українських військових, інформують у штабі АТО. Терористи відкривали вогонь по наших захисниках із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї в районі Авдіївки та Красногорівки. З гранатометів і стрілецької зброї 5 разів обстрілювали Мар'їнку та 6 разів Піски. Напередодні близько 6 вечора в районі міста Золоте-4 на Луганщині підірвалося двоє військових. Їхній стан важкий, але стабільний, повідомляє Луганська обладміністрація. За попередньою версією, вони підірвалися на розтяжці. Постраждалих планують перевести до шпиталю у Харкові. На підтримку кримських татар, проти яких на окупованому півострові знов почалися репресії з боку російської влади, в Києві під стінами посольства Росії відбулася мирна акція. Вимоги учасників акції – винести кримське питання на обговорення міжнародної спільноти та припинити на 3 дні електропостачання до півострова. Сотни людей звонят из Крыма, прекрасно зная, что их прослушивает ФСБ, говорят, отключайте все, перекрывайте все, мы готовы терпеть, лишь бы эта оккупация скорее приблизилась к концу. В Крыму має бути присутня постійна міжнародна місія. Місія за моніторингом прав людини. Це в якійсь мірі буде гарантувати безпеку наших людей. Людей, які виступали за територіальну цілісність України. До кінця року у столиці з'являться 11 енергоощадних дитсадків та термомодернізована школа. Зокрема, добігають кінця роботи з поліпшення енергоефективності у садочку номер 424 у Печерському районі. Оновлений заклад бачили наші журналісти. Про затишок та тепло з настанням осені у садочку номер 424 мріяли давно. Завідувачка закладу розповідає, останніми роками 12-14 градусів у кімнатах було нормою. Рятувались і обігрівачами, і просто теплим одягом. Та 2 місяці тому у дитсадку розпочалась термосанація. Ми виводили дітей, і вони спали у інших вікових групах. А коли треба було пересуватися по холу, ми діток одягали, а в тих приміщеннях, де вони повинні були перебувати, ми їх знову роздягали. А на сьогоднішній день у тепло, електроенергія буде збережена, тепло буде збережено. Нагальна потреба у проведенні комплексної термомодернізації виникла не лише після проведення енергоаудиту, адже, окрім всього, садочок санаторного типу для діток з вадами здоров'я. Потужність цього дитсадка розрахована на 95 діток, але, зважаючи на те, що в місті є черга, тут займається близько 135. Це дитсадок саме для дітей з частими захворюваннями дихальних шляхів, ті, які часто хворіють на простудні захворювання. І тому ми обрали серед 11 цей дитячий садок для того, щоб цього року провести тут теплосанацію. Як триває ремонт, перевірила інспекція міської влади. У дитсадку утеплили фасад, цоколь та покрівлю, встановили енергоощадні вікна та систему погодного регулювання. А в самій будівлі повністю замінили системи опалення та вентиляції з рекуперацією тепла. Повітря використане, так, воно автоматично удаляється з кімнати і навпаки забирається повітря з двору, воно підігрівається шляхом відбору тепла від старого повітря і таким чином не треба відкривати вікна, наражати дітей на якісь там протяги і не втрачається енергія, не втрачається тепло. Таке обладнання відтепер стоїть у кожному приміщенні. Втім, у спальних кімнатах до вентиляційної системи у мера виникли зауваження. Якщо ця система повинна працювати, вона повинна працювати без шуму. Усі недоліки якнайшвидше пообіцяли виправити. А от на першому поверсі дітлахи залюбки зможуть гратися на щойно встановленій теплій підлозі. Загалом на проведення капремонту закладу витратили близько 4 мільйонів гривень. За тиждень садочок планують відкрити.
діти, а поки ж маленькі вихованці відвідують сусідні дошкільні навчальні заклади. Садочок номер 424 – один з 11, де цьогоріч будуть завершені роботи з термосанації. Втім, лише тут за рік місто зможе зекономити на оплаті теплоенергії до 400 тисяч гривень. Такого ефекту очікують і в інших дитсадках, де до кінця року завершать ремонтні роботи. 32 мільйона виділено міським бюджетом на термосанацію 11 дитячих садиків. Ми привлекли деньги иностранных инвестиций 73 миллиона. И в данном ключе мы поставили сроки в течение месяца, максимум полтора, завершить данный проект по теплосанации, утеплению детских садиков. Міський голова зазначив, проведення термомодернізації дозволить зменшити витрати на оплату спожитого тепла щонайменше вдвічі. А отже, щороку місто заощаджуватиме майже 8 мільйонів бюджетних коштів. Олександра Роздорожна, Юрій Росахай, телеканал «Київ». В наступному році у всіх житлових будинках та на вулицях міста планують встановити енергоощадне освітлення. Про це заявив міський голова Віталій Кличко під час огляду нових енергоефективних світильників у житловому будинку на бульварі Дружби народів 32А. За словами мера, новими LED-лампами вже обладнали під'їзди у двох десятках будинків. А нещодавно економне освітлення встановили на вулиці Саксаганського. Мы устанавливаем современные технологии LED-освещения, которые по своей эффективности не уступают освещению, но по экономичности в 5-10 раз экономичнее обычных ламп. Поэтому сейчас около 20 домов уже установлено LED-освещение. Мы переходим также, надеемся, что к концу года у нас будет несколько сот домов. В ближайшем будущем мы планируем полностью все освещение перейти на современные, экономичные и эффективные средства освещения. Не только лишь подъездов и улиц. Анализуючи звернення кияна 1551, ми бачимо, наскільки болюче це питання, самоосвітлення в під'їздах для киян. Дуже багато скарг. На встановлення такої системи в будинку витрачається від 2 до 5 тисяч гривень. Ці кошти, ця фактична сума окуповується за півроку. Департамент охорони здоров'я КМДА та Держсанепідслужби попереджають про зростання захворюваності на вірусний гепатит А серед населення та вживають заходів щодо недопущення розповсюдження захворювання. За інформацією від головного санітарного лікаря Києва Олега Рубана, періодичні спалахи захворюваності властиві для епідемічного процесу при вірусному гепатиті А. Тому те, що спостерігається у столиці, сьогодні є закономірним. За інформацією профільного департаменту, станом на 5 листопада в інфекційному боксованому відділенні стаціонарне лікування проходить 7 хворих дітей з вірусним гепатитами А. Серед них 4 учні середньої школи номер 11, один студент торгівельно-економічного коледжу, один учень середньої школи номер 190 та учень середньої школи номер 255. Стан хворих розцінюється як середнього ступеня важкості. Нами зафиксировано в нескольких районах города Киева увеличение количества заболеваний гепатитом А. Данный гепатит передается через контакт, и только лишь средства личной гигиены могут прекратить распространение данного заболевания. Нами было проведено совещание, на котором было четко поставленные задачи провести разъяснительную работу в школах, детских садиках, на предприятиях, для того, чтобы люди более ответственно относились к средствам личной гигиены. 7 листопада набуває чинності закон про національну поліцію. Починаючи з суботи, вводиться автоматична відеофіксація порушень правил дорожнього руху. Крім цього, патрульні зможуть викликати евакуатори, аби прибирати неправильно припарковані машини на штрафмайданчики. Водночас закон про міліцію втрачає чинність. Чого очікувати від нововведень? В сюжеті Богдана Бур'яненка. 7 листопада має стати переломним моментом у реформі Міністерства внутрішніх справ. У містах країни працюватиме поліція. Там, де її ще немає, деякий час виконуватимуть функції патрульних, даївці. Для правоохоронців у формі міліції чекає велика переатестація. Спершу перевірятимуть керівників територіальних підрозділів. Процедури цих перших атестацій создадуть перший костяк, потім підуть далі. Согласно закону національної поліції, начальник национальной полиции области назначается приказом главы национальной полиции
по согласованию с министром. То есть каждый из вас пройдет двойное сито. У Києві, де поліцейські з'явились першими, 7 листопада контролюватимуть вулиці виключно нові патрульні. Від суботи вони матимуть ще й додаткові повноваження – викликати евакуатор, аби розбиратися з незаконно припаркованими машинами. По новому, новій редакції кодексу адміністративному стосовно паркування автомобілів у заборонених місцях будуть працювати евакуатори. З набуттям чинності закону про національну поліцію вводиться відеофіксація порушень правил дорожнього руху. Камери, які вже встановлені на більшості проблемних міст Києва, усе записуватимуть. Інформацію про недотримання правил водії отримуватимуть через смс-повідомлення на телефон. У ньому буде вказано час порушення, а також адреса сайту з посиланням на відео про порушення. Крім цього, листи з такою інформацією надходитимуть і поштою. Штрафи водії зможуть отримувати і від поліцейських, які патрулюватимуть вулиці. Під час такого штрафування водій може позбавитися прав на півроку. Якщо санкція статті, зокрема, передбачає штраф і можливість розгляду цієї справи на місці або, зокрема, в адмінпрактиці, то штраф виписується, немає ніяких тут перешкод. Ще одна новація – нарахування балів кожному водію. Щороку у кермувальника є 150 балів. За одне порушення зніматимуть по 50 одиниць. Так можна безкоштовно порушувати тричі. Вчетверте потрібно буде оплатити штраф. За умови несплати протягом 30 днів нараховуватиметься пеня у подвійному розмірі санкцій. Якщо шофер не сплатив збір за порушення, матеріали передаватимуть до Міністерства юстиції. Водії кажуть, до нововведень готові. Втім, повернення так званих листів щастя дехто очікує з побоюванням. Це нормально. Вот. Главное, щоб це все було правильно. Якщо люди будуть оплачувати штраф, якщо вони нарушили, то оплатили штраф. Не дуже, ці листи щастя, не дуже мені такі нововведення. Я вважаю, що повинні одразу, а не потім. Я підтримую нову поліцію, щоб все вони чесно нас зупиняли і штрафували, і не брали хабарів. Оскаржити штраф можна буде протягом 10 днів. На цей час термін оплати призупиняється. До речі, планують ввести єдину суму стягнень за будь-які порушення. Богдан Прайненко, Євген Туру, телеканал Київ. Нових поліцейських в українських містах, де служби лише створюються, навчатимуть столичні патрульні. Сьогодні сертифікат, що дає право викладати тактику, з рук канадійських викладачів отримали 40 київських правоохоронців. Відбирали найкращих. За словами тренерів, які всі три тижні навчали українських патрульних, головним було донести систему цінностей тим, хто тільки-но став на шлях патрульного. Це був більш углублений курс. І с педагогической точки зрения. То есть я готовился как преподаватель. Я уже знаю, что я буду с понедельника преподавать в городе Днепропетровск. Украинские полицейские є надзвичайно здібні, тому що від самого початку процесу, тобто набору їх в поліцію, наскільки я знаю, що набір був дуже таким серйозним і він йшов по тих стандартах, які у нас також існують. І ми готові присилати групи, які будуть працювати із українськими тренерами, бо це мусить кінець кінців перейти, передатися на плечі самих українців, тільки вони знають свої умови і можуть цей досвід канадський, американський чи європейський пристосувати там до Лисичанська, Мукачева, Миколаєва. З нагоди 71-ї річниці визволення України та 72-ї річниці визволення Києва від німецько-фашистських загарбників у столиці пройшла естафета єдності. Під час заходу учні гімназії номер 283 Деснянського району передали прапор, який побував у бойових діях в зоні АТО учням Дарницького району. Сам захід – частина національно-патріотичного проєкту учнівської молоді Києва «Нам Україна вище над усе». Згадати подвиг українських героїв та вшанувати доблесть пращурів прийшли ветерани АТО, учасники бойових дій, керівники навчальних закладів, учні і батьки, мешканці Деснянського та Дарницького районів. Нам надзвичайно важливо сьогодні пам'ятати про наших героїв, які сьогодні захищають нашу країну.
Тому сьогодні багато дітей зі шкіл нашого району, нашого Деснянського району. Коли ми забуваємо свою історію, вона трапляється з нами знову і знову. І ми не маємо забути про наших ветеранів, про їх подвиг, який був зроблений під час Другої світової війни, для того, щоб сьогодні не повторювати ті помилки, які були раніше. Після новин ефір продовжить Сергій Дойко з програмою «Столиця». Сергію, радий тебе вітати. Прононсуй, будь ласка. Дякую, Олексію. В нашій передачі і в наших передачах, в трьох передачах «Столиця» ми будемо говорити про найбільш актуальні події, поговоримо про роботу парламенту. Власне, вчора ми говорили про безвізовий пакет. Власне, він відійшов, як би так, знаєте, на другий план, бо у парламенті лише й говорять народні обранці, і поза парламентом так само і журналісти, і аналітики про інцидент між нардепами паном Титоруком та пані Кужель. Власне, як от його, цю поведінку, трактувати, як її оцінювати? Ну і що ж, власне, далі буде з безвізовим пакетом, будемо говорити в нашій передачі. Так само поговоримо і про переговори голів МЗС України, Франції, Німеччини та Росії у Берліні. Будемо говорити і про результати місцевої кампанії, будемо говорити і про, власне, деякі такі моменти невдоволення. Той такий опозиційний блок, він оскаржує результати місцевих виборів і вимагає перерахунку голосів. Є про що поговорити. Я закликаю всіх активно долучатися до нашої дискусії. Гостем першої передачі «Столиця» буде політичний експерт Олег Голубенко. Далі будемо спілкуватися з політологом Олександром Маслаком. Будьте з нами, я переконаний, буде цікаво. Дякую, Сергію. І в мене все на цю годину. Зараз спорт. Наступний випуск дивіться о 21-й. Залишайтесь з нами. В ефірі «Спорт». Моє вітання. Після нищівної поразки від Сен-Тетьєна 0-3 Дніпро ризикує не подолати бар'єр групового турніру Ліги Європи. У надважливому з турнірної точки зору виїзному матчі з Сен-Тетьєном підопічні Маркевича не були схожими самі на себе. Припустилися грубих помилок у захисті, а в атаці проявили безпорадність. Селезньов, щоправда, відзначився, але його гол не зарахували. Натомість зелені тричі розписалися в воротах Бойка. У паралельному матчі групи Лаціо здолав Русенборг. І тепер вихід Дніпра з групи залежить не лише від нього, навіть якщо підопічні Маркевича виграють обидва поєдинки, що залишилося. 26 гравців викликав до складу збірної головний тренер Михайло Фоменко на матчі плей-офф Євро-кваліфікації проти Словенії. Серед викликаних очікувано два легіонери – Євген Коноплянка та Анатолій Тимощук. Найбільше представництво з українських клубів має київське «Динамо» та луганська «Зоря». Серед луганчан є і один дебютант – півзахисник Іван Петряк. Раніше був заграний за збірні молодшого віку. На його рахунку 11 матчів за команди від 18 до 21 року. У прем'єр-лізі він відіграв 49 ігор і забив 4 м'ячі. Матчі проти Словенії будуть зіграні 14 листопада у Львові та 17 у Маріборі. І сьогодні у Києві розпочався командний чемпіонат міста з художньої гімнастики. Усі провідні столичні школи виставили своїх представниць в особистому заліку і в групових вправах. На килим 318-ї гімназії змагаються 240 гімнасток. Турнір проводиться серед грацій 2003-2005 років народження. Наймолодші виконують групові вправи без предмета. Кандидати у майстри і майстри спорту натомість змагаються вже за програмою Міжнародної федерації гімнастики. Усі юні учасниці демонструють високий рівень підготовки, але завдання суддів – визначити найсильніших. Найяскравішим у групових вправах виявився виступ першої команди школи Дерюгіних, яку тренує знаменита Ганна Бессонова. Але позитивні емоції отримують не лише лідери, а й інші гімнастки, хоча хвилюються усі. Здесь выступают дети. Во-первых, они пробуют себя. Мы смотрим на детей, кто более способный, кто выдерживает психологическое давление соревнований. Ведь это тоже очень важно. И, ну, и для детей не все попадают на чемпионат Украины. Поэтому на первенстве города для них выступать тоже очень почетно. Эти дети уже показывают хороший результат, уже работают с предметами. То есть это уже хорошие, можно сказать, ну, не состоявшиеся, но начинающие гимнастки, да, хорошие дети. Что важно в художественной гимнастике? Фигура. Фигура, гибкость, стопы, колени. Вообще самое важное – это улыбка. Вот за улыбку могут даже добавить.
а предмет важно контролировать все время, правильно? Да. И когда работаешь с предметом, надо не только предмет контролировать, и чтобы ноги были натянуты, стопы были натянуты. Не забувайте посміхатися. Наразі це все. До зустрічі.